Доброго дня, колеги. 4.11.19 року. Вітаю всіх залізничників святом, скажімо так, для кого свято, для кого ні. Депо Кременчук сьогодні, скажімо так, день святковий, але не дуже радісно. Сьогодні дізнався, що помер наш машиніст-інструктор Устенка Ігор Михайлович. Світла пам'ять цьому чоловіку, співчуття рідним від профкому ВПМДК, я думаю, колеги підтримають. А про що хотів з вами поговорити, це про нашумівше скорочення, яке планується на УЗ, 120 тисяч народу хочуть скоротити. І як я бачив по коментарях в Фейсбуці і на інших форумах і так далі, то народ вже зрозумів, в чому причина і що це буде. Як ви розумієте, простого робочого класу вже майже не залишилося. І скорочувати вже нема кого. Скажемо так, в 13-му році, коли ще тільки анонсували реструктуризацію, говорилося, що буде скорочення, будуть скорочувати управління доріг, відділення доріг. Ну, це, по суті, дублюючі механізми Києва. З того часу це все застряло. І царьки, панки і так далі на місцях творили все, що хотіли, аби тільки залишитись самим. Пішов чоловік на пенсію і бистренько вакансію убрали там з штату. Когось там подвинули, бистренько вакансію убрали. Щоб шляхом зменшення численності працівників на підприємствах, вони виводили штат на потрібне кількість. Але ж самі залишалися роздуті штати управ і відділень доріг нікуди не дівалися. Там як залишалися по 15 замзамов, у зама 3 зама, у кожного зама по 2 секретарші і так далі. Ви розумієте, до чого це дійшло, коли на одного працюючого ми маємо 3 майстрів колії або 2 начальників ще чогось там. Так що не дуже переживайте, чому щодо цього скорочення. А особливо мені смішно з того, що пан Бубняк і Бананова профспілка внезапно рішила провести якісь акції і зашевелилось крісло в них під ножками. Як ви розумієте, левова частка членів профспілки Бананової – це представники адміністрації. Тому що, щоб стати керівником того чи іншого підприємства, треба бути в правильній профспілці. І таким чином вони всі виходили на вищі щаблі. І що маємо? Кіпіш хочуть створити, провести акції протесту і так далі. Але чиїми руками? Знову ж вашими руками. Простих працівників, путейців, вагонників, помічників, машиністів, чергових по станції, взагалі працівників станції. А самі вони не вийдуть ніколи. Як же ж так? Білий воротник вийде бастувати? Ні. А нас уже не лишилося. Так що не переживайте. Вас скорочувати не будуть. Не дуже цим всім закликам до акцій проти скорочення. Вірте. Аналізуйте. Як я бачу, люди не дурні. Аналізують і бачать, що скорочувати роботників, уже звичайних, чорноробочих, скажімо так, уже далі нікуди. А там хай думають. А от про зарплату ми з вами побалакаємо ще. От коли будуть вони проводити скорочення, потім ми задамо вам питання, де 13-та, де підвищення щорічне на 25%, те, що Бубняк контролювати повинен. Він же ж в нас єдина і неповторна профспілка саме більше. Але крім того, що за свою жопу переживати, вони не переживають більше ні за що. Зі святом вас ще раз. Дякую.